Моє вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.UA. І сьогодні в нас на огляді буде об'ємний набір інструменту від WMS Tools на 216 предметів. Даний набір інструменту відноситься все ж таки більше до бюджетного сегменту, але тим паче ми тут за помірні гроші отримаємо одразу три воротка на 1, 2, 1, 4, 3, 8 дюйми, відповідні головки до цих воротків, також набір рожково-накидних ключів і ще багато цікавого. Даний набір інструменту, як і багато інших, поставляється в пластиковому кейсі, але на відміну від інших інструментів даного виробника, тут кейс вже виготовлений з такого міцного надійного пластику, і тому, в принципі, цей кейс вселяє більше довіри. Защіпки в нас тут пластикові, а от що стосується петель, то вони вже тут металеві. Як ми бачимо, в наборі дуже багато різноманітних компонентів, всі вони корисні, необхідні, і зараз з кожним компонентом ми будемо розбиратись окремо. В першій половині кейсу ми бачимо набір рожково-накидних ключів, і, в принципі, по першим таким враженням якість в них досить непогана. Також тут досить якісне покриття, на відміну, наприклад, від тих самих головок. Як ми бачимо, покриття трішки відрізняється, і тут ось ці рожково-накидні ключі мене приємно здивували. Окрім рожково-накидних ключів, ми бачимо ще додатково свічні головки. З ними трішки дивна ситуація, тому що на пакуванні вказано, що в комплекті йде одна свічна головка на 21 мм. По факту їх тут дві головки на 21 мм, і є ще третя головка на 16 мм. Ну, взагалі, за логікою, тут, мабуть, мали бути головки 21, 19 і 16. Але чомусь ми бачимо 21, 21 і 16. Можна, в принципі, за бажанням ось цю головку там придбати в іншому розмірі, замінити, а ця вже хай десь буде запасна. Також тут в комплекті йдуть воротки з храповим механізмом, ми про них поговоримо окремо, і до кожного воротка йдуть ось такі карданчики в розмірі 1/4, 1/2 і 3/8 дюйми. Відповідно, кожен з цих карданчиків може використовуватись там зі своїм ключем для того, щоб працювати в важкодоступних місцях. Дуже зручна річ, дуже круто, коли це все є. Окрім цього, у нас є тут декілька посилених воротків, також під різні квадрати, і ми їх всі можемо використовувати вже безпосередньо для силового впливу, тобто зривати якісь болти, гайки тощо. Все це між собою може поєднуватись, використовуватись окремо, або, наприклад, ми там якісь подовжувачі і воротки можемо використовувати разом з тим самим карданчиком, і далі, наприклад, цей подовжувач також використовувати там з рукояткою під викрутку. Сюди можна під'єднувати вже будь-які біти, насадки і працювати в важкодоступних місцях. І, в принципі, це все доступно в нас до будь-якого воротка, будь-якого розміру. В цьому і є перевага даного набору, тому що, в принципі, всі компоненти представлені в трьох розмірах. І, відповідно, можна працювати з будь-яким з цих компонентів там, де це потрібно. Ну, і якщо це там важкодоступне місце, знову ж таки, в нас є додаткові аксесуари, які дозволяють це все робити. Ще ми тут бачимо ось такий адаптер під вороточок на 3/8 дюйми, для того, щоб використовувати разом з ним, ну, наприклад, якісь біти. То ми можемо під'єднати ось цей адаптер і разом з ним вже з вороточком використовувати біти. Дуже зручно, дуже все акуратно скомпоновано, все зрозуміло. Далі. Йдуть в нас викрутки. Їх тут дві, і це також досить великий плюс. Зазвичай в подібних наборах ми маємо тільки одну викрутку, а інколи потрібно там з однієї сторони щось тримати, з іншої крутити, і, ну, необхідно мати під рукою ще одну викрутку з іншого набору. Тут це все в комплекті. Але за необхідності, наприклад, ми до ось цієї викрутки можемо використати спеціальний адаптер і використовувати однакові біти і з цією викруткою. Або можемо використовувати тут додаткові якісь там головки-насадки під квадрат на 1/4 дюйми. Тобто це дуже універсальна у нас така річ. Ну, а сюди тут вже є якийсь там обмежений певний перелік звичайних біт. Але тим паче, викрутки в нас в комплекті дві, і це може там полегшувати якісь роботи. Також хочу зазначити, що до цієї викрутки в нас підходять там будь-які адаптери, кардани тощо, і в нас це руків'я прохідного типу. Тобто ми можемо взяти, наприклад, вороток на 1/4 і використовувати ось руків'я як подовжувач.
Окрім ось цих всіх подовжувачів, адаптерів і перехідників, в комплекті є ще дуже велика кількість різноманітних головок і біт, які ми можемо одразу використовувати з необхідними воротками, або в поєднанні з цими адаптерами для того, щоб створити інструмент необхідної нам конфігурації. Під вороток на 1/2 дюйма тут є звичайні головки в розмірі від 13 до 32, також є певна кількість подовжених головок, тут 16, 17, 18, 19, 22 розмір. Тут у нас від 19 до 10 головки під 3/8 дюйми, ще є головки Е-типу, тут в залежності від їх розміру вони підходять під 1,4, 1,2 і 3/8. Те саме стосується ось цих головок, тобто в принципі, перелік головок досить великий, є подовжені, є звичайні, є головки Е-типу, і всі вони сумісні ось з цими трьома воротками. Також у нас є ось такого типу адаптери. Знову ж таки, ми можемо взяти ось цей адаптер, під'єднати його до нашого вороточка і далі разом з цим адаптером використовувати необхідні нам біти. Або за необхідності ми можемо, наприклад, під'єднати який-небудь подовжувач, то це у нас короткий йде подовжувач на 10 см. Використовувати ось таку конфігурацію, або якщо нам потрібен там якийсь більш довгий інструмент, тоді ось цей вороток Т-подібний можна також використовувати, наприклад, в якості подовжувача. Якщо і цього нам буде замало, в принципі, знову ж таки показую, як все між собою може поєднуватись. Ось є в нас такий механізм, карданчик, ми його беремо, з'єднуємо з адаптером, можемо замінити біту, якщо нам, наприклад, ця не потрібна, якусь взяти ось таку специфічну, і це все також у нас під'єднується до нашого воротка з подовжувачем. Ну і, будь ласка, можна працювати там вже в якихось дуже важкодоступних місцях. Або, знову ж таки, ми беремо просто і спрощуємо цю всю конструкцію до ось такого варіанту. Тобто все сумісно, все між собою нормально поєднується, все можна використовувати для ремонту вашого автомобіля. Окрім цього, в комплекті в нас йде ще три набори різноманітних біт. Ось перший набор біт. Їх ми можемо використовувати з будь-яким воротком 1/2, 1/4 або 3/8 дюйми за допомогою ось таких адаптерів, які входять в комплектацію. Ну, тут я взяв просто головку на 8, в принципі, її також можна використовувати. Додатково є ось такі біти з квадратом на 1/4 дюйми. Відповідно, ми їх можемо використовувати одразу з цим воротком. Можемо взяти ось це руків'я під викрутку. Можемо брати, наприклад, Т-подібний вороточок і подовжувачі до нього для того, щоб там, знову ж таки, створити інструмент необхідної конфігурації. І нарешті у нас третій набір біт. Він знаходиться ось тут. Тут у нас 4 ось такі холдери. В кожному холдері є тут певні біти, і це дуже зручно, тому що ми можемо просто взяти, наприклад, з собою ось ці 4 холдера, можемо взяти викрутку, і, в принципі, якщо нам потрібно дещо відкрутити, нам не потрібно тягнути за собою весь інструмент. Тобто це все нормально поміщується в кишеню, і за необхідності ми отримуємо в кишені там викрутку з будь-якою бітою. Також дуже зручно, все під рукою, все нормально між собою поєднується. На мій погляд, з цим інструментом все плюс-мінус нормально, і єдине, що мене трішки бентежить, це покриття, наприклад, на головках. Я не скажу, що воно погане, але все ж таки трішки дешевеньке. Для якогось професійного інструменту однозначно таке покриття не підійде, але якщо ми розуміємо, що це побутовий інструмент для якогось власного використання, то навіть з ось таким покриттям цей інструмент може слугувати довго. Також покриття на деяких інструментах в нас не однорідне. Якщо ми подивимось на ось ці воротки, то побачимо, що на воротку на 1/2 дюйми покриття відрізняється від воротків на 3/8 і 1/4. То знову ж таки, якість виробництва, можливо, десь у нас така, знаєте, неоднорідна. Але в цілому, в принципі, інструмент нормальний і вселяє довіру. Також, за традицією, я завжди розбираю наші воротки для того, щоб подивитись на їх конструкцію і те, скільки зубчиків має храповий механізм. В даному випадку ми бачимо найбюджетніший інструмент. Тут всього-навсього у нас приблизно десь 24 зубчики. Така кількість зубчиків зустрічається в найбюджетніших інструментах. Відповідно, ось цей ключ для того, щоб зробити мінімальний оберт, потрібно буде відвести на досить велику відстань. Тобто, якщо ми будемо працювати в якомусь такому тісному просторі, можливо, з цим ключем нам це не вдасться. Але за допомогою додаткових адаптерів і там тих самих карданів можна щось вигадати.
Тобто, якщо взяти якийсь топовий інструмент, у якого храповик має 72 зубця, то там для того, щоб зробити там мінімальний оберт, потрібно відвести руків'я приблизно на 5 градусів. В даному випадку руків'я потрібно буде відвести на цілих 15 градусів. Для когось це критично, для когось ні, але я все ж таки звертаю на це увагу, щоб у вас була повна інформація і повне уявлення про даний інструмент. В цілому даний набір інструменту склав на мене позитивне враження, але якщо розглядати його в контексті не професійного, а саме побутового інструменту для власного використання. Все ж таки мені здається, що якості покриття інструментів, як мінімум, не вистачить для того, щоб використовувати цей інструмент там, ну, на протязі робочого тижня. Якщо йому дати серйозне навантаження, я думаю, що він там, ну, може вийти з ладу. Але вдома, в нормальних руках, для використання там виключно на своєму автомобілі, цей інструмент точно прослугує довго. До того ж, тут є досить широкий перелік всіх необхідних компонентів, і навряд чи з цим інструментом вам доведеться докуповувати якісь ще додаткові окремі інструменти. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!